мова йде про друковану продукцію, оскільки ви можете спостерігати надзвичайно багато сьогодні книжок на різних ринках, в яких просто прославляється Російська імперія, в яких різні там орли на обложках. Все це жодним чином не обмежується, і навіть у Львові ви можете знайти ці книги, які, відверто кажучи, не просто пропагують державу-агресора, а нав'язують нам ідеологію держави-агресора. Мова йде про те, що при Міністерстві культури буде створена експертна рада, до якої війдуть визнані фахівці і автори, які будуть аналізувати всі тиражі, які заходять із держави-агресора друкованої продукції. І якщо там буде міститися популяризація держави-агресора, її органів влади, якщо там автори або хтось, хто виробляв ці книжки, є тими людьми, які підтримували окупацію України, то, звісно, такі тиражі не будуть допускатися на територію України. Як показує наш досвід, пов'язаний із телевізійним ринком, це дуже суттєво стимулює українське виробництво, в першу чергу. Ми побачили, як почали зніматися українські фільми і серіали. В даному випадку ми очікуємо, що це дуже серйозно стимулюватиме український ринок друкованої продукції. Він важливий з декількох причин. По-перше, він захищає український книжковий ринок. По-друге, він відсікає всю путінську пропагандистську літературу, яка дотепер вільно заходить на наш український книжковий ринок. По-третє, закон стосується тільки країни-агресора, тобто Російської Федерації. По-четверте, він має тимчасову дію, будуть нормалізовані колись стосунки, відновлена територіальна цілісність, тоді і необхідність у такому законі, можливо, відпаде. По-п'яте, надання дозволів буде відбуватися швидко і демократично. Експертна комісія, яка буде створена при відповідному центральному органі виконавчої влади, буде мати лише 10 днів на надання дозволу. Дозвіл цей суб'єктам підприємницької діяльності буде надаватися безоплатно. Ну і, безумовно, для путінських пропагандистів і їхніх прихильників в Україні, наперед скажу, цей закон не має жодного стосунку до російськомовної книги, яка видається в Україні. Щодо обмеження доступу на український ринок іноземної продукції антиукраїнського змісту, номер 5114 в другому читанні та в цілому, колеги. Прошу проголосувати, прошу підтримати. Будь ласка, голосуємо, колеги. Прошу зайняти робочі місця. – 237 за, закон прийнятий.